Зокрема, тролейбуса на передову. У Дніпрі рятують військового, який зазнав складного поранення під Бахмутом. Ярослав зустрів повномасштабне вторгнення у Харкові. Майже півроку штурмував військомат, а поки продовжував кожного дня виходити на маршрут. Чоловік розповідає, в його тролейбусі пасажири нерідко освічувалися, та й сам він знайшов свою долю на роботі. Це була донька напарника. Вони побралися, коли Ярослав одужував після першого поранення. Ярослав старшим стрільцем вже рік боронить Україну. Це його друге поранення. Сильно потрощена ліва рука у тимчасовій шині. Лікарі кажуть, при вибухових травмах це найкращий спосіб зафіксувати перелом і мінімізувати інфекційні ускладнення. Зараз захисника готують до операції. У нього часть кісті онімівша. Во время операции, если возможно, будет ревизия нерва. Если он целый, его освободят от осколков, и он должен восстановиться. Повномасштабне вторгнення військовий зустрів за кермом тролейбуса у Харкові. Каже, щодня продовжував працювати на маршруті. З вікна машини і побачив перші танки окупантів. Це початок, якраз самий початок. Були в них там, вони питалися прориватися, от ці їхні тігри перві. І я бачив його, цього тигра. І він, чи вони потерялися, чи вони розтерялися, чи що, ну вони до перекрестка виїхали, бросили машину і потікали. Півроку чоловік тримав в осаді військомат, аж поки його не відправили до війська. Друге поранення отримав поблизу Кліщіївки, де вони штурмували ворожі позиції. Під щільним вогнем почали закріплюватися, аж раптом пекучий біль, говорить Ярослав. До місця евакуації йшов з кілометр. Почала відпрацьовувати артилерія, виїхали танчики, зависли ворожі дрони, які коректували по нам вогонь. І почався масований обстріл. Вони не бояться нічого, вони нічого не жаліють, вони не жаліють ні сил, ні техніки, ні людей. Для них люди – це просто непотріб і м'ясо, яким можна кожного дня жертвувати і знищувати там, навіть не сотнями, а тисячами. Аби Ярослав та інші поранені не лише вижили, а й повернулися до звичного життя, медики роблять усе можливе. Вони безперервно в операційних та перев'язувальних. Захисники з передової доправляють щодня. В них мінно-вибухові, осколкові, рідше кульові поранення. Нині в рази побільшило ампутацій, говорять медики, бо оборонці просуваються вперед по тотально замінованих росіянами полях. Вибухові ампутації – це двохетапна операція. Ці рани треба обробити, приготувати до ампутації. А тоді через 3-4-5 днів, ну коли як, робиться другий етап і вже формується культя, формується кінцівка. І на цьому етапі вже обробляються і нерви, і м'язи так, як потрібно. Ціна контрнаступу ЗСУ дуже висока, говорять і бійці, і медики, які їх рятують. Та захисники певні, попри надскладні випробування, перемога буде. Тяжко, дуже тяжко. Але є наші успіхи, є просування, і під самим Бахмутом трошки є просування по Кліщівці, є просування по Курдюмівці, є просування. Думки тільки одні, думки про перемогу. Ніхто їм з нашої землі не дасть, і нікуди ми не дінемося. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.